Легендарні «Сібріз» у порт Одеси зайшли ще 4 кораблі НАТО. Постачання летальної зброї, санкції проти Росії – підсумки канадських зустрічей. Батьківство без насильства. Французам офіційно заборонили бити і лаяти дітей. В ефірі новини, я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Ще 4 українським морякам, що перебувають у російському полоні, висунули остаточні звинувачення. 6 їх оголосять до вівторка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. Загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 18 морякам. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік у листопаді поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військовополонені, але Росія їх такими не визнає. І ще 4 кораблі НАТО зайшли в порт Одеси. Це канадський фрегат «Торонто», британський есмінець «Дункан», турецький фрегат «Турбутрейс» і румунський борт «Король Фердинанд». Усі 4 судна здійснюють бойове чергування у Середземному морі. У Чорне вони зайшли для проведення міжнародних навчань. Кораблі країн-членів Альянсу будуть відточувати злагодженість дій з українськими військовими. Нагадаю, міжнародні навчання «Сібриз-2019» стартували 1 липня. Вони тривають на території 3 областей – Миколаївської, Херсонської та Одеської. У тренуваннях беруть участь судна ВМС США, України, Болгарії, Румунії, Туреччини та Грузії. Сьогодні в лікарні міста Курахове від поранень помер піхотинець Едуард Лобода. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє прес-служба бригади імені короля Данила, в якій служив боєць. Напередодні старший солдат підірвався на фугасі. Група військових патрулювала територію під Мар'їнкою і натрапила на вибухівку. Едуард ішов першим, тому весь удар узяв на себе. Медики майже добу боролися за його життя. І ще 2 тяжкопоранених під Авдіївкою бійців зараз рятують у лікарні імені Мечникова в Дніпрі. Обидва постраждали під час ворожого обстрілу біля шахти «Бутівка». Поблизу станиці Луганської горів замінований ліс. На території місцевого лісництва, де земля практично нашпигована боєприпасами, сталося займання. Вогонь охопив близько 20 гектарів. Під час одного з вибухів поранило тракториста. Наразі пожежу локалізували, звітують в ДСНС. До гасіння залучили понад 100 вогнеборців і 25 одиниць техніки. Зараз сапери розміновують місцевість. У Торонто завершилась міжнародна конференція щодо реформ в Україні. Про що вдалося домовитися, якої військової допомоги чекати від Канади, Дмитро Анопченко про підсумки канадських зустрічей. Що ближче до закінчення конференції в Канаді, то більше офіційні зустрічі змінюються неформальними перемовинами, як то кажуть, на полях, розмовами тет-а-тет або двосторонніми переговорами. У Зеленського незадовго до відльоту це була зустріч із канадськими депутатами з групи підтримки України, тими, хто пробиває в парламенті Канади головні рішення щодо військової та політичної підтримки Києва і санкцій проти Росії. Про санкційні обмеження розмова якраз була і досить детальна. Ну і що цікаво, під час дискусії переходили з офіційної англійської на українську, яку тут розуміють усі. 3 наших провінцій. В українських урядовців окремі зустрічі. Наприклад, із керівником канадського оборонного відомства. Харджит Сінг Саджан спеціально завітав на українську конференцію разом із маленькою дочкою, щоб продемонструвати, прийшов до друзів. До слова, познайомив її з Зеленським та навіть взяв на переговори із вітчизняним міністром внутрішніх справ Аваковим. З ним, як ми почули, говорили не тільки про взаємодію із канадською армією, а й про закупівлю нової зброї. Згодом міністр повідомив деталі. Ми обговорюємо питання щодо закупівлі літальної зброї. Маємо на це доручення, яке вчора було зі сторони президента України і зі сторони прем'єр-міністра Трюдо. І сьогодні ми обговорюємо конкретні справи щодо новіших бронемашин і деяких іще компонентів вооруження. У розмові зі мною очільник канадського оборонного відомства підтвердив, Канада готова до постачання летальної зброї. Принципове рішення про внесення України до переліку держав, яким її можна продавати, а так багато країн хотіли б в ньому опинитися, відкрило цей шлях.
Скажу одразу, Канада завжди вас підтримуватиме і надаватиме допомогу. Зараз розглядаємо, яке саме оснащення вам потрібне, і згодом ви його отримаєте. Я, чесно кажучи, зворушений тим, які сміливі та витривалі ваші військові, ваші люди. Але для захисту потрібна не лише зброя. Потрібні реформи. Серйозні, глибокі, а не імітація, як це вже бувало. Це те, що в кулуарах конференції в Торонто я чув абсолютно від всіх. Від канадських урядовців до європейських експертів і рецептів. Як саме ці реформи проводити, тут дали багато. Тож тепер головне, щоб нова владна команда не обмежилася лише деклараціями, яких тут, у Канаді, дійсно чекали, але так само чекають і дій. З Торонто Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер. ЦВК зареєструвала вже 317 офіційних спостерігачів на позачергових парламентських виборах. А саме від 9 міжнародних організацій 310 спостерігачів і ще 7 від 2 іноземних держав. Про це повідомили у Центрвиборчкомі. А ще ЦВК зняла з реєстрації кандидатів у нардепа Андрія Клюєва і Анатолія Шарія. Офіційна причина відмови, бо протягом останніх 5 років вони не проживали на території України. За даними СБУ, російський пропагандист Шарій не був в Україні від січня 2012-го, а колишній голова адміністрації Януковича Клюєв із 2014 року. Проти реєстрації проросійських кандидатів виступила громадськість. Напередодні люди вийшли на акцію протесту на Майдані Незалежності. Після цього спікер Андрій Парубій подав запит до СБУ, щоб там перевірили інформацію щодо перебування Клюєва і Шарія в Україні. Нагадаю, дочасні вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. Закінчення бойових дій, медичне і соціальне забезпечення жителів прифронтової зони. Про це сьогодні лідер опозиційної платформи «За життя» говорив з людьми, які живуть майже на передовій. Це селище на Світлодарській дузі – традиційно гаряче місце. Світлодарська міська лікарня. Заклад впритул наближений до лінії фронту. Деякі корпуси зруйновані артилерією. У коридорах пацієнти та лікарі чи не щодня чують постріли та вибухи. Сьогодні 5 часов, ровно в 5 часов. Это начинаются бомбежки, и это вообще страшно. Такие вроде как тяжелые снаряды летали, куда они летают, черт его знает. Від початку бойових дій кількість пацієнтів тут зросла за рахунок людей, які їдуть лікуватися із селищ, де немає своїх лікарень. В Мируновке, от в сусіднім поселке закрили больницу. Тепер з ребенком надо аналізи здати, з'їхати сюди, сфотографуватися, зробити знімок, їздити сюди. Тоже так же ж не делается транспортного сообщения между поселками, не сделали. Сьогодні фронтову лікарню з робочим візитом відвідали представники опозиційної платформи «За життя». И врачи, которые работают в этой зоне, вынесли все тяготы и все ужасы войны. Честь им и хвала за это. Но они требуют особого отношения. И, конечно, мы позаботимся о том, чтобы их труд был оценен, поскольку они спасали людей. Когда стреляли, когда бомбили, их больницу разбомбили, больные были в подвалах. Они не бросили своих пациентов, они остались на месте. И мы должны им оказать максимальную помощь. Медики кажуть, останні роки працювати стало складніше. То, что вы сейчас видите, это, конечно, хорошо, многое восстановлено. Но еще многое придется восстанавливать после всего того, что больница пережила. Прямо скажу, финансирование раз, и физически просто невозможно. Почему? К сожалению, на сегодняшний день, чтобы сделать, заменить окно, нужно 150 согласований. 5 лет живут на войне, но каждый день работают. Каждый день идут, спасают и защищают людей. И не сдаются. И верят в то, что мир обязательно вернется на нашу землю. Сегодня мы обсудили вопросы реформы здравоохранения. Реформи защити мирних людей, постраждалих від війни. Після цього на центральній площі Світлодарська політик зустрівся з містянами. Тут люди особливо остро ставлять вопрос о мирі, тому що до лінії фронту 2 кілометри. І ключове требування, навіть не економічне, а коли закінчиться війна, коли наступить мир. І от я рад, що у нас є абсолютно чітка, понятна позиція, що ми від неї не відходили. Це прямі переговори з протиборствуючою стороною. Крім того, співголова опозиційної платформи «За життя» відвідав ще кілька населених пунктів на Світлодарській дузі. І всюди одне найголовніше завдання від місцевих жителів – встановити мир. Константин Рєдін, В'ячеслав Никифоров. Новини телеканал «Інтер».
У Черкасах рідні 17-річної Олі Севрук відчайдушно борються за її життя. Напередодні випускних іспитів у дівчини стався напад головного болю, який переріс у параліч. Діагноз лікарів – пухлина у стовбурі головного мозку. Видалити її в Україні не можуть. Дівчині потрібна термінова операція за кордоном. Історію Олі розповість Станіслав Кухарчук. Одну, вторую, так, і потихонечку водичка. Такої біди рідні Ольги не чекали. Все почалось напередодні випускних іспитів. Дівчина, як і решта, 11-класниць. З радістю обирала випускну сукню, готувалася до ЗНО. Та одного дня старшокласниці раптово стало зле. З'явився головний біль, поступово відняло мову та повністю паралізувало кінцівки. Дівчина опинилась на лікарняному ліжку. Встановились наші плани на здачу ЗНО, плани бути врачом. Ребенок учился сам, без репетиторов. У него огромное желание было, стремление. Вона к цьому очень ответственно относилась і переживала. Дівчину виносять на вулицю посидіти у візку та подихати свіжим повітрям. Їй лише 17, і вже другий місяць вона залишається знерухомленою. Не може самостійно їсти і пити, навіть ходити до убиральні. Тут подушечка. Оце ми накриваємо брезентом, бо якщо дощ йде, от виносимо ми її. На возиком сідає вона і, ну, в общем, удвох виносить. Лікарі діагностували в Ольги пухлину судин у стовбурі головного мозку. Причиною всьому могло стати надмірне хвилювання дитини перед іспитами, кажуть лікарі. Її можна видалити, проте українські хірурги беруться за такі операції неохоче. Тут одні якісь мікрон, буквально, він може бути, так сказати, фатальним. От, тому саме розположення пухлини, воно таке, що не кожен візьметься з нею. Там є полості, порожнини такі. От. І вона під дією того, щоб посилився внутрішньочерепний тиск, в ній було крововивел. Німецькі лікарі готові взятися за порятунок Ольги. Кажуть, у дівчини є шанс повернутися до повноцінного життя і навіть вступити до університету. Гроші, щоб перевезти дитину за кордон, мама назбирала. Проте на саму операцію потрібно 22 тисячі євро. Такої суми в жінки, яка виховує сама двох дітей, немає. Ірина просить всіх небайдужих допомогти врятувати доньку. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Ользі може кожен із нас. Реквізити рахунку її мами ви зараз бачите на екрані. Рідні дівчини будуть вдячні за будь-яку переказану суму. Можливо, саме ваша допомога врятує життя Олі. Голову грузинського спецназу усунули з посади на період розслідування заворушень у Тбілісі. Про це повідомили в МВС країни. Нині Генеральна прокуратура Грузії розслідує червневі події на проспекті Руставелі, під час яких біля будівлі грузинського парламенту постраждали 240 людей. Зокрема, з'ясовують, чи перевищили поліцейські свої повноваження. Справу кваліфікували як спробу державного перевороту. Нагадаю, 21 червня тисячі грузинів вийшли на протест проти приїзду до Тбілісі російської делегації Міжпарламентської асамблеї «Православ'я». Мітинг переріс у заворушення і масові безлади. Боїнг виплатить 100 мільйонів доларів сім'ям загиблих в авіатрощах літаків 737 МАКС. Це жертви аварії повітряного судна, яке розбилось торік восени в Малайзії і цьогорічної в Ефіопії. Загалом 346 людей. Представники «Боїнг» також пообіцяли співпрацювати з місцевими урядами для допомоги регіонам, де сталися ці катастрофи. Нагадаю, у програмному забезпеченні моделі літака 737 МАКС виявили дефекти, які дезорієнтували пілотів. Через це експлуатацію таких лайнерів заборонили до усунення несправностей. У Мінську від вибуху салютної установки на День незалежності Білорусі загинула жінка. І ще кілька людей постраждали. Люди зібралися подивитись на святковий фейерверк, але дві установки рвонули на старті. Глядачів поранило уламками. Вибуховою хвилею повибивало шибки спорткомплексу. Чому це сталося, поки що невідомо. Військові, які організовували салют, запевнили, що раніше вже використовували заряди з цієї партії.
танки поблизу Капітолійського пагорба. До святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів Вашингтон доправили військову техніку. Парад бронемашин – цьогорічна новація від президента Дональда Трампа. Так він, мовляв, хоче відзначити внесок американського війська у становлення державності США. Щоправда, ця ініціатива до вподоби не всім американцям. Багато хто вважає її марнотратством і самопіаром господаря Білого Дому. Ця військова техніка абсолютно неприйнятна на урочистостях 4 липня. Це національне, не політичне свято, а президент Трамп намагається його привласнити. Життя 6 людей забрав нищівний торнадо в Китаї. У Японії через негоду евакуювали понад 1 мільйон жителів, а в Європі лютує спека. Про примхи природи і стихійні лиха дивіться далі. Смертоносний торнадо накрив китайське місто Кайюань. Загинули 6 людей, 190 травмовані. Сильний вихор діаметром кількасот метрів налетів зненацька. Він здіймав у повітря все на своєму шляху, перекидав автомобілі, зривав дахи, валив дерева та стовпи. Багато будівель, зокрема лікарні, знеструмлені. В Японії зливи накоїли лиха на південному острові Кюсю. Тамтешня влада евакуювала понад 1 мільйон жителів. Хоча дощі вже припинилися, додому повертатися їм не дозволяють, адже зберігається ризик паводків та зсувів. Нині шторми рушили до центральних та східних регіонів країни. Через виверження вулкана в Італії загинув турист. Його товариш травмований. Ще 2 відпочивальників опинилися в пастці через лаву, що стікає зі схилів. Вогняна гора раптово прокинулася на острові Стромболі. Після серії вибухів вулкан викинув стовп диму та потоки розжареної магми. Від попелу на острові спалахнуло кілька пожеж. Через це довелося посилити пожежну охорону. В Афінах через спеку Акрополь тимчасово закриють для туристів. Так місцева влада дбає про гостей столиці. Адже на пагорбі в центрі міста сховатися від палючого сонця складно. Відвідати пам'ятку не вдасться у четвер і п'ятницю від 1-ї дня до 5-ї вечора. На цю пору синоптики прогнозують понад 40 градусів за Цельсієм. Таку ж температуру очікують по всій країні. У Литві оголосили надзвичайний стан через посуху. Це дозволить надати державну допомогу аграріям, які вже говорять про втрату половини врожаю. Окрім того, в деяких річках стрімко впав рівень води. Це загрожує екосистемі країни та судноплавству. А на заході держави та в сусідній Латвії час від часу горять ліси. Війна заяв між Британією та Китаєм. Пекін закликає Лондон не втручатись у внутрішні справи країни і пригадати, що Гонконг вже давно не колонія Великої Британії. Що спровокувало напруження між країнами – в матеріалі нашої спецкореспондентки Світлани Чернецької. Їй 63 і її здалеку видно на кожному протесті. Бабуся Вонг щодня виходить на мітинги в Гонконгу і не втомлюється жваво розмахувати величезним британським стягом. Я тримаю британський прапор як заклик, щоб жителі Гонконгу трималися. А ще тому, що я вдячна Британії за встановлення основних цінностей для Гонконгу до 1997 року. Якщо ви проаналізуєте 2 періоди – Гонконг за правління Британії і Гонконг за правління Китаю – вони кардинально відрізняються. Протести в Гонконгу тривають вже кілька тижнів через закон про екстрадицію, який тут сприйняли як тиск із боку Китаю. Адже юридично та законодавство Гонконг має бути незалежним від Пекіна. Я вважаю, що народ Гонконгу має повне право скептично ставитися до пропозицій Китаю, які можуть бути політично вмотивовані і порушувати права людини. Я підтримую протестувальників на кожному їхньому кроці. Схожі слова підтримки пролунали й від міністра закордонних справ Британії Джеремі Ганта. А це наразі 2 найвпливовіших людей країни. Один з них стане наступним прем'єр-міністром. Руки геть від Гонконгу. До цього я закликаю Британію. Вона стала на неправильну сторону конфлікту, робить недоречні заяви і не лише втручається в внутрішні справи країни, а й підтримує насильство. Я хочу наголосити, Гонконг – це частина Китаю. І все зовсім не так, як було за колоніального правління Британії. Лондон з відповіддю не забарився і запевнив, на Гонконг не зазіхає. Я хочу прояснити ситуацію. Британія засуджує насильство, але я переконаний, що боротися із цим треба не шляхом придушення, а через розуміння причин протесту. Також Китай повинен усвідомити, що Британія – країна, яка поважає свої міжнародні зобов'язання.
Також Лондон нагадав Пекіну, що умовою передання Гонконгу була його повна економічна та юридична незалежність щонайменше 50 років. Цьому явищу дали назву «Одна країна, дві системи». А нав'язування Пекіном своїх законів прямо порушує цю домовленість між державами. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Французам заборонили бити дітей. Сенат Франції ухвалив відповідний закон проти насилля з навчальною і виховною метою. Чи дійсно в цьому була потреба, розкаже Олена Абрамович. Мама розмовляє телефоном, дитина гучно бавиться. Вона кілька разів просить хлопчика припинити, а тоді дає ляпаса. Як це виглядає в заповільненому кадрі, продемонстрували французьким сенаторам перед голосуванням. Таку ґрунтовну підготовку до голосування прихильники закону провели не дарма. Це не перша спроба ухвалити такий закон. Кілька років тому він провалився. Проти виступили консерватори. Мовляв, як же тоді виховувати дітей? Рада Європи зробила зауваження Франції, як і Комітет з прав дитини ООН. Цього разу закон таки проголосували. Ставлю на голосування проєкт закону про заборону насилля у вихованні. Хто за, хто проти? Проєкт закону ухвалений. Виховувати стусанами для французів справа звична. Згідно з соцопитуванням, 85% тамтешніх батьків вдаються до насилля з навчальною метою. Половина мам та тат б'ють своїх дітей до дворічного віку. Новий закон вимагає нагадувати подружжям на весільних церемоніях, що батьківська влада здійснюється без фізичного або психологічного насильства. А повідомлення про існування такого закону розмістити на першій сторінці медичної книжки, яку видають батькам на дитину. Батьківство – надзвичайно складна справа. Насилля – це ознака слабкості та поразки, оскільки нам забракло терпіння та потрібних слів. Звісно, легко давати поради, сидячи в цій прекрасній залі асамблеї. Але мета цього закону – допомогти усвідомити, насилля ніколи не може бути відповіддю. Закон також забороняє лайку, приниження та інші види знущань. Водночас, способів притягнення батьків до відповідальності – за це порушення він не передбачає. Наразі мета – мирно інформувати, кажуть автори. Таким чином, Франція стає 56-ю країною у світі, де повністю заборонено насильство у вихованні. Україна, до речі, теж у цьому переліку. А от Бельгія і ще кілька країн ЄС лише на шляху до цього. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У США згоріли 7 мільйонів літрів віскі. Пожежа сталася на складах у штаті Кентукі. Спочатку зайнялося в одному з ангарів. Звідти вогонь швидко перекинувся на інші сховища діжок з міцним напоєм. Рятувальники боролися з полум'ям цілу ніч і тільки вранці його локалізували. Причини пожежі поки що невідомі. Підозрюють, що в ангар могла влучити блискавка. Збитки компанії оцінюють у 300 мільйонів доларів. У французьких Альпах під час екстремального спуску із засніженої вершини сотні велосипедистів зійшли з дистанції ледь не на старті. Спортсменів було так багато, що оминути того, хто впав, виявилося неможливим. На диво, тяжкотравмованих немає. Змагання називається «Пекельна гора». Його проводять щорічно. І це все. Дякую, що були з нами. Гарного вечора і до завтра.